височує кремезна скеля, а на ній стоїть хатинка. Колись Богдан Хмельницький, коли проїхав всього Закарпаття по всі, аби знати кожну місцевість, то він поділив на участки. Наприклад, Миколечик. Є горби, є країщі, один. Тут вже тепер кажуть, країщі два, за голиці, голиці. Аби знав, як кожна місцевість називається. Тут називається ділок. Продовження нашої експедиції по присілку ділок. Ми пройшлися чарівним зимовим лісом з хутору Яршиця, вийшли на Запотік та спустилися до присілку Припір, в якому познайомились із старожилом, дідусь якого Микола Вередюк був відомим майстром, який робив писані інкрустовані столи миколичинського типу. В цій експедиції нам пощастило побачити такий стіл, якому вже більше 120 років. Вже унікальний музейний експонат. Також в цьому відео покажу вам, як живуть люди в Карпатах. Не попри центральну дорогу, коли зима замітає, та машиною до хати не під'їдеш взагалі. Тому люди в таких місцях живуть дуже самобутньо. Якщо ви хотіли б жити в таких прекрасних місцях, напишіть про це в коментарях. Якщо вам подобається наш контент, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Дякуємо нашим патронам. Завдяки вам ми можемо частіше їздити в експедиції. Підтримуємо наші Збройні Сили України перш за все. Перемога вже не за горами. Перша, з ким ми познайомились в цій експедиції, була білочка. В нас в Карпатах вони не такі, як всюди в Україні і навіть у Львові руді. Тут вони сірі або ж коричневі з білим брюшком. Переходимо кладку, йдемо на участок в Яршиці. Тому ж саме в ділку дуже багато скель. Височує кремезна скеля, а на ній стоїть хатинка. Зараз ми йдемо до присілку під назвою Яршиці. Колись давно, саме тут, на цьому присілку, ділок, на одній з пагорбів, я думаю, що на найвищому пагорбі, воєвода Микула ще в 1400-х роках побудував свій перший замок. Саме воєвода Микула і був правителем на цих землях. А звідси вигляд. Вже стара хатинка, в якій ніхто не живе. А позаду неї якраз є одноіменна гора Ділок. Там ми вже прогулювалися тим пагорбом. А там перед нами густий туман. А вдалині видніється така гарна хата між смереками. Перед нами присілок Припір, а вдалині Ярці. Там ми також були нещодавно. Ганка вже падає, як і більшість хатинок на Гуцульщині. Оберег без сіна і хатина. Така стежина, на якій можна знімати цілий художній фільм. Як тут хтось біжить, поворот не туди. Дерева багато нарізали, але забрати забули. Туман і сонце.
а далі густий туман. До речі, кажуть, що в Верховинському районі вже бачили декількох ведмедів, які спустилися з Чорногори по тій причині, що зима зовсім не така, як має бути. Було занадто тепло в січні, тому цілком можливо, що і в цьому тумані ми можемо зустріти ведмедя. Заледве побачив вдалині хатин. Уявіть собі, як далеко живуть люди. В далекому лісі ведмедів не бояться. Я б і сам там жив, але недовго. Вон ще хатинки, які були сховані в лісі. Уявіть, через такі хащі перебиратись до себе додому. Це так шлях. Наш сьогодні тернистий та незабутній. Це ми так йдемо однією із стежок, по якій люди собі, звичайно, ходять у магазин, потім йдуть додому, потім, як нападає такий сніжок, то по коліно можуть снігом вертатися додому. Тут одне страшно, що може ведмедик проснутися, якщо морози не велить. Трава вже почала проростати, але знову випав сніг. Відніються в глибині якісь дуже цікаві старі хатинки. Скоро, надіюсь, ми будемо там. Така рівна-рівна ялиця. Сніг цей був просто необхідний в Карпатах для маленької природи, тому що річки та маленькі водойми вже почали пересихати. Саме так гуцули в горах заготовлювали ліс перед тим, як сюди приїде фіра з конем або машина, щоб його забрати. Але ця естакада вже стоїть давним-давно. Дерево почало гнити, про неї забув. Йдемо по слідах якогось москаля Івана Сусаніна. Хоча він був хорошим персонажем, нібито завів ворогів татарів, вони там заблукали і загинули в тайзі, бо вони змогли знайти шлях назад. А ми ж тут йдемо по слідам, і хатів нема, та й нема. От ми вийшли на найвищі хатини в цьому присі. Нагадаю, місцина дуже колоритна. Настійте вам. Вершиці, повертайся в кому внизу. Це гірот. Запотяг. Тільки подивіться. Маленька стайня, стаєночка, де тримають сіно. І подивіться, скільки набито хрестів. Це все переплетено з язичництвом. Такий схожий хрест був колись у Нечая. Ну, я не знаю, коли це тато до тубу. В якому році ти десь робив нуміш? Оце вже є купа років. Капейстер такі, так? Угу. Для коня, з серцем. То робив майстер, який жив в Рівні, так? Так, косив. Але це на коня не завжди одягали, ні? Ні, це на свята. Це святкове. Так, святкове. На Великдень, сідло. І ці червоні бомбони так само, так, обереги. Так. В ту сторону, там, як називається, присілити? То називається припір туди. Це а, далі вже припір, так? Припір. Це є все загальне діло. Ну. А знаєте, що оцей нас у Миколаївському участку сиділи на... Колись Богдан Хмельницький, коли проїхав все в Закарпатті по всі, аби знати кожну місцевість, то він поділив на участки. Наприклад, Миколаївськ. Є горби, є країщі один, то вже тепер сказав, країщі два, за голиці, голиці.
Аби знав, як кожен місцевець називаєш. Тут називається ділок. То це ще Богдан Хмельницький. Та ще коли він приїжджав. З того часу все. Так. А от і стіл. Тут ще шуфляда від нього це далеко. Ага. Ось це мені шуфляда. Гарно було. Та тут купа років. Купа років, ти що? Це сотні років. Одна шуфляда. Ну то вже переробляли, по кругу цю переробляли, бачите, це вже рукав від цего, від пожарних. А, ну. Бо то, ну, старе, то, ну... О, а де? А де воно, на тому березі, де то зараз послідавши таку. Ну, старенькі хатки в тумані. Анархія. Всіх чотирьох ногах ми також бачимо. Це вже років. А як було звати вашу бабу, яка носила цей кіптар? Маму Євдокія досі. То це мама носила чи баба? Мама. Баба носила, потім дала мамі, а мама дала мені. Ага. Але це майстер в Миколичині жив? Чи десь тут в ділку? Чи вони... Десь до Польщі, чи десь тут одною, коли це було. Давним-давно. Тут інакше. А цей петик верховинці називають сардак, а в дорі кажуть байбарак. Ну а в Миколичині просто петик. Це саме миколичинський узор. Такі кептарі можна зустріти виключно в Миколичині петик. Або в Яремчичі в дорі. То руки, коли у неї є. Такі запаски. Отакі були. З того вам найкраще, много я літа. Це який? 156-й? 157-й вже приїхав. Йдемо в гості до людей. Скажіть, а як звати було вашого діда, який? Зарадюк Дмитро. Зарадюк Дмитро. То він робив писані столи, так? Так, писані столи. Так, це є столи. Оце є все сливко вложено всередину туди. Просто я його зробив помилку, що я його шліфував і полакував. Ага, ви його пошліфували так. І полакували, так? Роблений, я вам зараз кажу. Мій тато був з 22-го. Десь порядка 10-ті роки, 900-ті роки десь у цих роках. По цьому столу 100-120 років. Може більше. Таких столів було так. Значить, тут такі хрести. 890, коли 900-го року. Навіть 890, тобто столу 120, як мінімум років. 130 такого може бути, бо він зробив багато таких столів. Здивив також інкрустацію. У тій хаті стіл у них зогнив. У тій хаті був стіл теж. Тут жила рядом, у тій кімнаті жила мого татова рідна сестра. Значить, у неї був такий стіл. Багато тут. І ще столи такі писані робили на Буковині, там були, теж вереді в писавці. А це робив мій діда. Сорохманюки робили. Сорохманюки якісь робили столи. Та, бо Клопчук пізніше написав. Ні, Клопчук. Так, само був такий стіл. Я той стіл украли з тої хати. Та ви що? Так, такий же самий був. Отакий з цвяшками, так? Так, цвяшки були жовті на ньому. Тут уже я не знаю, чи вони так витвілися, чи що, але були жовті. Ні, тут таке інше. Тут, напевно, мельхіори, а тут мельхіорові, а то було... Це
Мій майстер. Була така навіть у Лінниці, яка дерев'яним все зроблено. Олі довели. Навіть не знаю з кого. Я пам'ятаю, мене не то стояло коло хати. А це він от робив такий стілець. Це теж ще його робота ваша. Це так. Але без писання. Ну, а ви пам'ятаєте вашого діда взагалі? Я можу пам'ятати, як мій тато мав 6 років, як діду помер. Ага. То ви його навіть і не пам'ятаєте. Діду помер десь, якщо тато з 22-го, у 28-му році. Розкажіть, все-таки більшість столів вашого діда, напевно, просто люди знищили, так? Люди знищили, бо ніхто над цим не думав. Я пам'ятаю, як там на дворі стіл валівчий такий. Ще не знаю, чи то дідів, чи то вереду, так буковини. Калина. Біля кожної хати садили калину. Колись люди, як обереги. Вивезений. Це ваш тато був вивезений, так? Так, він був у Австрії, у Відні під час війни. А за що вивезли? Вивезли на роботу. О, це діду. О, це таки ваш діду. Це і є той відомий майстер, який робив писані столи в Миколичині. Дмитро Вередюк. Народився він ще в 1850-х десь роках. Не, може і скоріше, я не знаю. Може і скоріше навіть. Ну, десь у цих роках. Ну, що, на жаль, бачите, ви його не застали, не пишемо. А як не застали, як тато мій 6 років, а це баба моя. А як її було звати? Олена. Вона сама була з Кривого Поля, з Верховини. Угу. Це баба. У неї кептар видно, що інший. Так. А це оця двоюрідна сестра мого тата, вона тут жила. Такі згарди на ній. У нас все було золоте. Вона була одна дочка. Золоте, кажете, так? Так. Ну, так. Реально видно, що воно таке. Це все було золоте, ну це вже ні. А це? А це її чоловік, цієї жінки. Тож видно, що справжній гуцуб. Як його було звати? Буратчук Федір. Буратчук Федір. Це все теж, бачите, архів. Люди з Миколич. Ми робимо експедицію. Експедиція наша продовжується, місця тут божественні. Дуже гарно. Так. І тут люди живуть, і тут. Ще один собака, гарно. Лайка. Десь як гарно, давні. Такі от вигляд. Запах старовітчини, ще чується від цього колеса та воза. Це Миколичин? Чи це Яблок? Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.